Моє шанування в ефірі Волинського телебачення передача «Волинь. Перезавантаження». Російська агресія проти України змусила багатьох громадян нашої держави покинути місця постійного проживання, покинути свої домівки та шукати прихистку у інших регіонах. Це люди, які залишаються без даху над головою, без засобів до існування і змушені починати життя з нуля. Наприкінці листопада минулого 2014 року президент України Петро Порошенко підписав закон про забезпечення прав та свобод внутрішньо переміщених особ. Отож, сьогодні ми говоримо про цей закон і упродовж наступних 50 хвилин спілкуємось із головою обласної організації Спілки юристів України Віталієм Андрійовичем Єловим. Раді вітати вас у студії. Також у нашій студії волонтер Юлія Усенко, також доцент кафедри цивільно-правових дисциплін Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, людина, яка безпосередньо займається допомогою переселенцям. І у нас у студії Інна Бас, начальник відділу сім'ї, внутрішніх та зовнішніх зв'язків Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, відповідальна особа за здійснення обліку внутрішньо переміщених осіб на Волині. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми раді бачити вас у студії. Також нашим телеглядачам нагадуємо, що ми традиційно працюємо у режимі прямого ефіру, тож ви маєте можливість телефонувати до нас та ставити запитання, відповіді на які для вас важливі. Номер нашого студійного телефону ви зараз бачите на екрані 770242. Сьогодні також ми матимемо можливість поспілкуватися з телефоном із народним депутатом України Ігорем Лапіним. Будьте з нами і ви дізнаєтесь багато важливого. Отже, насамперед, закон України про права та забезпечення свобод внутрішньо переміщених осіб. Із паном Віталієм вже ми обговорювали цей закон в одній з передач Волинського телебачення, але проте почнемо із основного статусу. Хто є внутрішньо переміщеною особою, хто має право отримати допомогу від держави, як людина, яка постраждала внаслідок військових дій чи природних катаклізмів? Хотілося б сказати, що в цьому законі якби чітко дано якби формулювання, хто є внутрішньо переміщеною особою. Закон говорить про те, що внутрішньо переміщеною особою є особа, це повинен бути громадянин України, який проживає в Україні і який чи вимушено, чи самостійно, в силу таких обставин, як військова агресія, як анексія, як, наприклад, стихійне лихо, як порушення прав людини, залишив своє місце проживання. Тобто чітко сказано, хто є внутрішньо переміщеною особою. З цього, напевне, випливає про те, що цей закон поширюється не лише сьогодні на тих людей, які проживають там у Донецькій області чи в Луганській області, а він поширюється і на майбутні, можливо, якісь випадки стихійних, якихось, розумієш, лих і тому подібне, коли особи змушені покинути своє місце проживання. Тобто цей закон, можна сказати, що даючи таке визначення, він універсально дає це визначення. Яка особа вважається внутрішньо переміщеною, чи яким документом сьогодні засвідчується статус цієї особи, що вона є внутрішньо переміщеною? Єдиний документ, визначений цим законом, в ньому йдеться про довідку про реєстрацію такої особи. Тобто та особа, яка покинула своє місце проживання, от, вона проживає, звичайно, в іншому місці, вона повинна з'явитися в органи соціального захисту адміністрації місцевої і отримати таку довідку. І при наявності такої довідки така особа вже отримує статус і з цього вже випливають всі, кажуть, правові наслідки. Яким чином ця особа повинна довести, що вона є внутрішньо переміщеною, так? Що вона має надати? Які документи, всього, що, ви маєте на увазі, як правило, документи втрачені, як отримати, не правило, але часто. Як отримати довідку? Що треба подати? Які документи? Ну, закон визначає, що для того, щоб отримати таку довідку, потрібно представити паспорт, який би засвідчував би громадянство України, тому що основною умовою це громадянин України, ну, а за відсутності паспорта – тимчасове посвідчення.
тимчасове посвідчення, ну, хто видає? Звичайно, особа може втратити, звичайно, паспорт, і вона не може подати паспорта. В такому випадку вона повинна звернутися до міграційної служби для того, щоб вони, ну, в встановленому порядку видали їй таке тимчасове посвідчення. І, представляючи органи соціального захисту такі документи, вона отримує ось цю довідку про реєстрацію як внутрішньо переміщеної особи. Наскільки на часі цей закон, я думаю, зможе відповісти пані Інна, скільки людей вже звернулись на Волині для того, аби отримати статус внутрішньо переміщеної особи? Скільки із Криму, скільки зі Сходу? Всього на Волинь приїхало більше 3000 осіб з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. А якщо конкретно, 272 особи з Криму і 2842 особи з Донецької та Луганської областей. Значить, я хочу відмітити, що певна кількість людей або повернулися, або переїхали на інші території, чи в інші області, чи за кордон. Але в цілому картина, ну, більш-менш в нас така є, в районі 3000 осіб. Чи очікується іще приїзд людей в наш регіон? Так, ми зараз в зв'язку з останніми подіями в зоні проведення АТО очікуємо нову хвилю переселенців з Донецької та Луганської областей. Готуємося до цього, і я так думаю, що в першу чергу дітей ми будемо приймати. Яким чином люди із Донбасу, люди із Криму потрапляють на Волинь? Якщо приїжджають до родичів, тут все зрозуміло. Але я знаю, що є люди, які абсолютно не мають тут коріння в нашій області, але все ж таки сюди їдуть. Чому і яким чином? Ну, вони потрапляють. Ви знаєте, нас сьогодні, власне, от те, про що ми говоримо, в мене було декілька телефонних дзвінків, тому що коли була перша хвиля людей, які приїхали з Донецької, з Луганської області, волонтери, які допомагали цим людям, вони давали свої контакти, і ці контакти на даний момент збережені, у них є гарячі лінії, так, на які вони телефонують, в незалежності від того, де вони знаходяться в конкретний момент часу, вони мають можливість вибрати телефон, зателефонувати, спитати, який там варіант розміщення в тій чи іншій області. Сьогодні дзвонили до мене люди, це була старша жінка з Луганської області. Причина, по якій знову ж таки вони хочуть виїжджати, в основному ті групи людей, які телефонують зараз, це в більшості випадків пенсіонери. Так, тому що ми говоримо про те, що люди, в яких маленькі діти, вони вже, ну, побоюючись за життя своїх дітей, вони вже в більшості випадків повиїздили. Але коли ми говоримо про цю хвилю, то тут дзвонять пенсіонери, і я хочу вам сказати, що це дійсно так. Дзвонила старша жінка, і що мене шокувало, вона сказала, що в нас назріває гуманітарна катастрофа, в нас реальний починається голод. І, але, каже, голоду я не боюсь, я пенсіонер, я можу працювати на будь-якій роботі, який варіант десь проживати. От, ну, їх, ви самі уявляєте, як це людині, да, яка прожила все життя в своїй там будівлі, квартирі, будинку, переїхати кудись. Це найважча категорія, яка зараз от хоче виїхати. І це і, в принципі, на даний момент їх спонукає до того, аби виїздити. Але після двох-трьох розмов сьогодні по телефону, знову ж таки, був дзвінок, коли мене запевнили, що виїхати дуже важко, і можна виїхати тепер в спосіб у них через Російську Федерацію. Тобто через Україну виїхати їм фактично вже нереально. Там є якісь от поодинокі випадки, коли є якийсь там автобус, але ця людина сідає на свій страх і ризик і їде через територію, де зараз загострений конфлікт. Тобто зараз евакуація така організована, її немає. Немає. Так, для от, людей, ну, які ті люди, принаймні, які на сьогодні дзвонили, немає можливості повністю. Я знаю, що зараз будуть сформовані такі мобільні групи з волонтерів, я впевнена в цьому, і вони будуть вивозити в першу чергу там жінок, дітей, звичайно, з території цього збройного конфлікту. Але на даний момент з того, ту інформацію, якою оперую я, таких можливостей поки от Луганськ сам дзвонив сьогодні, Луганська область, немає. Які можливості розміщення і забезпечення житлом в області людей, які переїжджають із зони АТО на Волинь? У нас в області сформована база житла, яке можна використати під тимчасове проживання.
Значить, в цю базу входять, як правило, будівлі, які добровільно люди готові віддати вимушеним переселенцям для того, щоб вони тимчасово там прожили. Волинь готова до 1000 осіб прийняти зараз без особливих проблем. Цю базу сформовано управління Міністерства надзвичайних ситуацій, всі будинки перевірено на те, щоб вони були придатні для проживання, тому що всякі випадки бувають. І, в принципі, ми готові для того, щоб приймати переселенців. Знаю, що коли почались усі ці події, почали приїжджати люди, і вони були незадоволені тим, що їм пропонують. Вони не хотіли жити у сільській місцевості, вони хотіли отримати квартиру комфортну. Яка зараз ситуація, яке житло ми пропонуємо цим людям? Житло ми пропонуємо таке, яке в нас наявне, і таке житло, як живуть всі волиняни, особливо в сільській місцевості. В нас люди всі проживають більшість проживає з колодязем на вулиці і, вибачте, з туалетом на вулиці. А переселенці зустрічаються різні. І до цього ми, в принципі, готові, намагаємося з ними в цьому плані працювати і пояснювати, що ми не можемо надати зараз дуже комфортних умов, тому що ситуація не передбачена, не прогнозована, ніхто такого не чекав. Але випадки зустрічаються різні. Буквально сьогодні я стикнулася з такою ситуацією, родина з Луганська, планує сюди переїхати, і вона поставила декілька умов. Житло не в Луцьку, а не в квартирі, а в будинку. Будинок в приміській зоні, будинок з пралкою автомат, будинок біля річки і будинок, щоб на території була хороша земля. Ви ж розумієте, що це не серйозно, я вам чесно скажу. Тут приходиться переселенцям вибирати, або вони ховаються від війни, або вони покращують свої умови чи їдуть на курорт. Я так говорю реально. Якщо люди дійсно втікають від розрухи, від бойових дій, то їм, напевно, основне, щоб була криша над головою, щоб не стріляли, щоб якийсь більш-менш комфорт. А волонтери завжди допоможуть і продуктами харчування, і так, і підтримкою. І я думаю, що основна маса переселенців це розуміє. Але всякі буває. Я хочу додати до цього, що коли їхали перші переселенці, правда, вони телефонували, і ми їм казали, вони питали, що з собою брати, ми казали, звичайно, беріть документи, це було літо, і ми говорили, поставтеся до цього, як до якогось від'їзду тимчасово, так, відпочити, візьміть своїх дітей, забезпечте їм спокійне життя, тому що ми всі свято вірили в те, що восени вже все буде добре. Тепер такої впевненості ні в кого немає, і тому, так як казала Інна, треба розуміти, куди вони їдуть, за чим вони їдуть, і ми їх до цього готуємо, ми говоримо про те, що житла комфортного в місті, квартир ніхто не забезпечить, на жаль. Пане Віталію, що каже про це закон? Чи зобов'язує він забезпечити житлом внутрішньопереміщених осіб, і чи мають вони право ставити вимоги до цього житла? Відносно норми закону, як він врегульовує, то в законі є норма, яка говорить про те, що місцеві адміністрації сприяють забезпеченні житлом. Вони повинні надати тимчасове житло за умови, що особи, які будуть проживати в ньому, будуть оплачувати комунально-житлові послуги. Тобто є норми, які покладають певний обов'язок в сприянні забезпечення житлом і за яких умов. Також норма закону передбачає, що таким особам, які внутрішньо перемістилися, наприклад, на нашій території, вони можуть отримати кредити для будівництва, а також отримати для тих цілей і земельні ділянки. Правда, це така норма бланкетна, вона відсилає, що це Кабмін, Національний банк, органи місцевого самоврядування, органи влади повинні сформувати такі на місцях програми, які б були спрямовані на забезпечення і кредитними ресурсами, і надання, і земельних ділянок під будівництво. Тобто, наскільки я зрозуміла, на даний час годі сподіватися так на кредит чи виділення земельною ділянкою, все це ще не впорядковано. Правильно я розумію? Я йшов сюди, наприклад. Як це буде? Я дивився норми, тому що там було доручено. На сьогоднішній день я не знайшов ще поки що якогось нормативного акту, який би чітко врегулював ці питання.
Є загальна норма закону, але я так думаю, що над цією нормою працюють і буде конкретний якийсь нормативний акт, який буде врегульовувати це питання. Зрозуміло, ми змушені перервати нашу розмову. Зараз ми будемо спілкуватися з народним депутатом України Ігорем Лапіним. Чи є зв'язок? Алло. Доброго вечора, пане Ігорю. Доброго вечора. Ви в ефірі Волинського телебачення, і ми маємо до вас, як до народного депутата України, декілька запитань, які стосуються роботи Верховної Ради України. Насамперед, хочемо знати, що означає для нас, українців, для нашої держави, визнання ЛНР та ДНР терористичними організаціями, а Росії країною-агресором. Перш за все, хочу вам повідомити, що фактично визнання ЛНР, ДНР терористичними організаціями – це є вимоги сьогодення. І фактично, ми, коли ми просимо Європу визнати їх терористами, ми перш за все повинні самі це зробити. Інший момент, що поняття мінських домовленостей – це є тепер зовсім двояке поняття, адже з ким підписували домовленості, якщо ЛНР, ДНР терористичні організації, тобто знову ж таки, вони відмовляться від будь-яких своїх тих підписів, тому поняття мінських домовленостей, я вважаю, вони знівельовані повністю. З приводу визнання країни агресором Росії, я хочу повідомити, що в принципі це відома обставина, яка зараз лише в законодавчій площині була закріплена. Росія воює з нами, починаючи з найманці з липня місяця, а регулярні війська з серпня місяця. Я знаю, з ким я воював. Верніше, проти кого. Пане Ігорю, чи погодитесь ви коментувати, як ставитесь до того, що ваші колеги-депутати, за які голосували волиняни, Сергій Мартиняк, зокрема, голосував проти визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями, Ігор Єремєєв, Степан Івахів не були присутні на той час у сесійній залі? Що я маю прокоментувати? Чому він голосував проти Мартиняка? Як ви ставитесь до цього? Ну, як я ставлюся до цього? Я думаю, що скоро закон про те, що можна мобілізовувати депутатів, вступить в силу. Він же, цей законопроект поданий, в тому числі я є співавтором цього законопроекту. Я вважаю, що якщо Мартинюку вручити повістку, я думаю, що ми з ним там на передовій порозуміємося. Він тоді сам дізнається, хто такий ЛНР і ДНР. І ще одне запитання маємо до вас. Кабінет міністрів України прийняв рішення запровадити режим надзвичайної ситуації в Донецькій та Луганській областях, а також режим підвищеної готовності усієї України, про що заявив голова уряду Арсеній Яценюк 26 січня. Що це передбачає і також що це означає для нас усіх українців? Ну, перш за все, вводячи цей режим надзвичайної ситуації, він, звичайно, глупає. Міняє, але це дає право держави України звертатися до міжнародних інституцій з приводу надання нам допомоги, в тому числі і продажі нам летальної зброї. Інше питання, що при режимі надзвичайної ситуації є певні юридичні аспекти військовослужбових території, де проводиться війна, де ведеться війна, яку називають АТО. Адже військовослужбовець, який в разі необхідності в бойовій ситуації заходить в квартиру, вибиває вікно і веде там оборону чи бій, фактично, якщо власник сидячи десь там на дивані в Швейцарії, він буде зможе подати до суду на цього військовослужбовця за спричинені збитки. При режимі надзвичайної ситуації це є неможливе. Це другий момент. Ну і ще моментів, тобто спільне цивільне управління тими територіями, які підпадають під режим надзвичайної ситуації. Тому це є досить позитивний крок, але я думаю, що це не є основний крок. Я думаю, що наступним кроком буде все ж таки введення більш жорстких методів, а саме оголошення військового стану на цих областях, на території цих областей. Якщо не буде деескалації конфлікту, якщо конфлікт буде продовжуватись, я думаю, що військовий стан незабаром буде введений. Це моя особиста думка, звичайно. А що означатиме введення воєнного стану, адже це різні поняття? Ну, справа в тому, що воєнний стан, він безпосередньо, ну, перш за все, це контроль над свободою слова, контроль над мітингами на цих територіях, тобто заборона будь-яких демонстрацій і так далі. Тобто це досить суттєво обмежує права громадян на території проведення бойових дій. Ну, це зовсім інший статус вже тієї території.
Я думаю, що у разі підсилення конфлікту це буде, але ну це поки що не на часі на сьогоднішній день про це говорити, так як цього режиму ще не введено, тому давайте ми не будемо відволікатися до нього. Дякуємо вам, пане Ігорю. Ми спілкувалися з народним депутатом України Ігорем Лапіним, який зараз перебуває у Києві. Ми продовжуємо нашу передачу. Це Волинь перезавантаження. І сьогодні ми обговорюємо закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Ви маєте можливість телефонувати до нас за номером 770242, це телефон прямого ефіру, і отримати відповіді на запитання, які для вас важливі. Ми повертаємось до нашої розмови. Пані Інно, у жовтні минулого року іще йшлося про створення єдиної бази даних, яка б містила усю повну інформацію про категорії, кількість внутрішньопереміщених осіб і їхні потреби на цей час. Чи є вже на сьогодні така база? І взагалі, що забезпечує, що дає її наявність цієї бази? Значить, так, єдина інформаційна база внутрішньопереміщених осіб створена відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 509. Вона наразі досить ефективно працює. Наповнюється вона за заявами внутрішньопереміщених осіб, які звертаються до органів соціального захисту. Тобто всі люди, які переїхали і які звернулися, включені в цю базу даних. В базу даних включаються родини, ну, за особистим зверненням дорослих членів сім'ї, але включаються повністю родини. І відповідно до цієї бази ми вже з такими родинами працюємо. Значить, що дає включення в базу даних? Як ми вже сьогодні говорили, довідка про те, що особа є вимушеним переселенцем, на даний момент є основним документом таких осіб, ну, після паспорта, звичайно. Для звернення до будь-яких органів, для переведення пенсій, для переведення допомог, такі довідки необхідні. І тому виникла необхідність для створення такої єдиної бази. І також така необхідність виникла для того, щоб контролювати процес переміщення, щоб не було повторення осіб, які мігрують з області в область, щоб не було двійників. І тому була така створена база. Які соціальні виплати отримують люди, які є внутрішньо переміщеними особами? Значить, постановою Кабінету міністрів також від 1 жовтня номер 505 запроваджено щомісячну адресну допомогу особам, які перемістилися з зони проведення АТО та тимчасово окупованої території України для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Це якщо повертатись до теми проживання на території області. Згідно цієї постанови, всім особам, внутрішньопереміщеним особам, які звернулися і також з відповідною заявою, виплачується допомога держави на протязі 6 місяців у розмірі для непрацездатних осіб, тобто пенсіонерів, інвалідів та дітей, 884 гривні на особу. Для осіб працездатного віку – 442 гривні. Але є обмеження, що допомога не може перевищувати 2400 гривень на сім'ю, на родину. Значить, хочу сказати, що ця допомога є суттєвим таким моментом саме для оплати житлово-комунальних послуг, тому що не всі внутрішньопереміщені особи вибрали собі безкоштовне житло, багато орендують житло в містах. Я хочу сказати, я рахувала з загальної статистики, з загальної кількості переселенців, які до нас приїхали, 60% проживають у містах області. Ну, це багато. І отака щомісячна адресна допомога їм, ну, суттєва, якби... Є важливою. Важливою, так. Крім того, ще, прошу вибачення, хочу зазначити, що всі інші допомоги, на які мають право громадяни України, також призначаються і виплачуються. Тобто допомоги при народженні дитини, допомоги на дітей-інвалідів, ну, не буду перечисляти, будь-які інші допомоги. Є певний механізм переведення виплати таких допомог з Донецької, Луганської області сюди, ну, чи там Криму сюди. Ми їх переводимо відповідно до нашого нормативних актів і виплачуємо без проблем. Тобто жодних заминок, жодних проблем із тим, виплати, аби люди отримували пенсії і соціальні виплати, немає? Немає. Скажіть, будь ласка, взагалі,
для того, щоб жити, людина змушена працювати, так заробляти собі на життя. Чи забезпечує закон ось це право на працевлаштування? І також варто зазначити, що теж ті перші люди, які приїжджали на Волинь зі Сходу, оскільки, згідно зі статистичними даними, середня заробітна плата на Волині найнижчою є по Україні, чи, можливо, але десь там у Хвостіми. Чи готові вони працювати такі, на такі гроші, чи погоджуються? Пане Віталію, так. Ну, якщо звертатися до закону, то закон передбачає, що таким особам гарантується право на зайнятість. Тобто такі особи, отримавши ту довідку про внутрішньо переміщену особу, про реєстрацію як внутрішньо переміщеної особи, вони отримують такі права – право на соціальне забезпечення, право на зайнятість. Тобто така особа може бути поставлена, наприклад, ну, якщо вона не має роботи, то вона поставляє, ну, на облік стає на біржу праці. От. Знову ж таки, які документи, наприклад, для того, щоб особа стала на біржу праці, які документи для цього необхідні? Ну, для цього необхідно, ну, перше, щоб вона була зареєстрована як внутрішньо переміщена особа. От. Але якщо навіть закон передбачає, що навіть така особа, якщо вона, наприклад, не звільнилася, ну, не встигла звільнитися, там же різний стан є на Східній Україні, там залишилися, наприклад, документи, то закон передбачає, що така особа для того, щоб стати на облік, то їй достатньо якби повідомити почтою на це підприємство, от, що вона якби звільняється. За таких умов вона стає на облік центрів зайнятості. Тобто вона тільки представляє доказ відправки на адресу цього підприємства з нотаріально засвідченої заяви, от, про те, що вона якби звільняється з роботи. Тобто не треба їй їхати, повертатися назад, шукати там, наприклад, тих людей, щоб вони їй поставили якийсь штампик, для того, щоб вона могла тут влаштуватися в центр зайнятості. То якщо говорити про зайнятість. Ну і такі особи, вони, звичайно, мають право, перебуваючи в центрі зайнятості, підшукувати собі роботу, працювати, влаштовуватися самостійно також через центр зайнятості. Це їх право. Друга частина мого запитання, я б хотіла, щоб відповіла спочатку Юлія Вусенко, яка безпосередньо спілкується з людьми, які приїхали до нас зі Сходу та Криму, що вони кажуть про рівень нашого життя і про рівень наших заробітків. Чи готові вони працювати на ці гроші? Вони, я думаю, змушені погоджуватися, тому що вибору наразі немає, але... Ну, якщо... Так, оцінювати ситуацію, виходячи з того, що 60% живуть в містах, то можу вас запевнити, що така кількість людей, які хочуть жити в місті, є тільки по одній причині. Справа в тім, що молоді люди, які переїздять зі своїми дітьми, вони хочуть дати їм належні умови для цього. Для цього треба мати нормальну квартиру, для цього треба дітей одягати, аби вони не відрізнялися від інших в школах, в садочках і так далі. Тому, звичайно, люди їдуть в місто для того, аби знайти роботу. Суттєво відрізняється заробітна плата волинян від заробітної плати тих людей, які приїздять до нас. Чому? Тому що середньостатистичний там шахтар, який працював там на шахті, отримував в основному при цьому, утримуючи усю свою родину, в районі там тисячі доларів. І це факти, які вони озвучують, і є підтвердженням цього багато інформації про те, що шахтарська праця, вона завжди нормально оплачувалася. Тому, звичайно, людина, яка приїжджає в іншу область і чує про те, що ми отримуємо тут 200, а то і 100 доларів, і при цьому почуваємо себе нормально, дивується, тому що для них це дивно. Так? Вони не звикли до таких маленьких заробітних плат, проте, скажу вам, що я не можу говорити однозначно про всіх переселенців, які приїздять. Звичайно, я можу навести вам приклади, коли переселенці починають займатися бізнесом тут, нормально себе, при цьому бачачи, молоді люди більш краще адаптовуються. Стосовно того, що велика кількість переселенців є непрацевлаштованими, то знову ж таки маю аргумент про те, що коли сюди приїздять жінки з дітьми, зрозуміло,
зрозуміло, що вона, як жінка, повинна ще дивитися за своєю дитиною, влаштувати її в школу, це є нове середовище, там дитячий садочок, отримуючи, якщо це дитина там маленька, то допомогу, на про яку говорила пані Інна, так, це 800 гривень на дитину, 400 на дорослу людину, це порахуйте вже скільки плюс. Якщо є допомога на дитину, там 1000 гривень, звичайно, ще якісь там додаткові у них, якщо є можливості, то вони знімають житло і займаються своїми дітьми. Тому цим я можу пояснити, чому така маленька працевлаштованість серед переселенців, тому що багато хто озвучує факт того, що вони не завжди спішать бігти до нас на роботу. Але коли ми говоримо про людей, які приїхали з Криму, вони якось швидше адаптовувалися, можливо, через те, що вони розуміли, що вони приїздять сюди свідомо, назавжди, вибираючи для себе Волинь як те місто, де Луцьк там, або волинські міста, як те місто, де вони будуть жити своїми сім'ями. Луганська, Донецька область не так активно займалися і пошуком роботи, і, звичайно, тому ми можемо говорити про те, що вони важче працевлаштовувалися. Скільки дітей серед тих осіб, які приїхали на Волинь із зони АТО і із Криму? Всього у нас 920 діток проживає на території області. Усі, хочу запевнити, що усі дітки влаштовані в дошкільні навчальні заклади або загальношкільні навчальні заклади. Двоє хлопчиків навіть навчаються у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, що теж ну, якби позитивно. Проблем з влаштуванням діток в навчальні заклади немає. На даний момент абсолютно немає. В місті Луцьку це складніше, але вирішується проблема. Складніше через обставини, які... садочках, так? Так, так. Школа. Через обставини, які всі знають. У нас електронна черга є, так? Наповненість, так. Наповненість садочків Луцька дуже велика, але для дітей вимушених переселенців робляться виключення і влаштовуються їх в навчальні заклади. Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Виникли у нас, очевидно, якісь проблеми. Ми продовжуємо нашу розмову і сподіваюся, що зможемо поспілкуватися з нашим глядачем. Чи отримують усі діти належну медичну допомогу? Так, як з влаштуванням в навчальні заклади, так і з медичним обслуговуванням проблем абсолютно немає. Вимушені переселенці, які звертаються і кажуть, що вони ну, мають певні проблеми, їх медичні заклади, будь-які медичні заклади обслуговують, надають всі необхідні послуги і ну, звернень, скарг з цього приводу в нас немає. На щастя, не було. Немає. А яким чином, адже все одно за наявністю приписки обслуговують діток у поліклініці дитячій? Ну, яким чином це відбувається з переселенцями? Знову ж, довідка вимушеного переселенця дає підстави для того, щоб отримати всі послуги. Взагалі, це дуже така складна стресова ситуація, покинути домівку, втікати від війни. Цим людям необхідна психологічна допомога. Чи забезпечені вони цим психологічним супроводом? І особливо, я думаю, потрібно акцентувати увагу на дітях, тому що ці дитячі травми, вони дуже часто даються в знаки вже впродовж наступного життя і дорослого життя. Хто працює із цими людьми? Ви знаєте, є у нас факти, коли приїжджали мами, і перше, що просили, чи можна, щоб психолог попрацював з моєю дитиною. Тому що, ну, дорослі люди, вони більш свідомо до цього відносяться, а от діти, вони не розуміючи, можуть мати психологічну травму. В нас, коли просили про психологічну допомогу, ми намагалися як волонтери знайти безкоштовно, звичайно, психологічну допомогу. Зверталися і в наш університет, на факультет психології, були у нас випадки, коли відгукувалися практикуючі психологи. Тому якби волонтери намагаються, знаєте, надати цим людям абсолютно усього, аби вони себе тут почувалися безпечно і комфортно. Тому на сьогоднішній день, якщо говорити про психологічну допомогу таким особам, то вона надається на безкоштовно абсолютно, і багато є зацікавлених практикуючих психологів зробити це. Навіть більше вам скажу, що на днях
це буде 4-5 лютого, буде проведений тренінг про кризову інтервенцію, а саме от психологічну допомогу в стресових ситуаціях. І туди ми запрошуємо і учасників АТО, організовують і так само волонтери через благодійний фонд, і, звичайно, вимушених переселенців також, для того, аби вони могли орієнтуватися в стані дітей. Тому що є факти, коли говорять, що навіть діти більше починають хворіти, переїжджаючи. Отримуючи цей стрес, переїжджають і починають гірше себе почувати. Тому це необхідно. Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Олена. У мене питання до начальника обласного департаменту по питанню учаснику АТО. А скажіть, будь ласка, які документи, як і коли можна до вас звернутися, щоб оформити синові учасника АТО? Дякуємо за запитання. Ну, скажімо, це не є тема сьогоднішньої розмови. Департамент соціального захисту не надає статус учасника АТО. Статус учасника надає, наскільки я знаю, на основі довідки військкомату. І на даний момент тільки після отримання всіх документів, які зобов'язані видати військкомати, тільки тоді людям буде надано статус учасника АТО. Чи отримали вже на сьогодні військові цей статус? Певна кількість отримала. Я не готова сказати на даний момент, скільки отримала. Певна кількість отримала, але процедура там досить складна і довга. Продовжуємо нашу розмову. Хотіла б дізнатися, чи є вже якісь, можливо, спеціалізовані центри, чи якісь громадські організації конкретно, які надають психологічну допомогу переселенцям? У нас на даний момент цей тренер ми організовуємо спільно із Нововолинською, новою створеною громадською організацією, яка називається «Голубий Янгол». Там є психолог, який працював в благодійному фонді і працює в благодійному фонді «Карітас». Ганна Зінчук, яка працювала із майданівцями в певний період часу, тепер вона надає психологічну допомогу вимушеним переселенцям. Знаходячись у Нововолинську, вона все рівно приїздить до Луцька, так само працює із нашими переселенцями в Луцьку і їздить по області. Крім того, отримала спеціальну підготовку в Чехії, тому що там в країнах Європейського Союзу є спеціальна психологічна служба, і на випадок, коли ми викликаємо там в ситуаціях екстрених будь-яку допомогу, там або це поліція, або це пожежна служба, з ними приїжджає оцей психолог, який вміє працювати в екстрених ситуаціях з людьми для того, аби їм надати першу психологічну допомогу. І тому таким чином ми стараємося забезпечити психологічною допомогою переселенцям на Волині. Маємо черговий телефонний дзвінок. Ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Я із Луцька дзвоню. От у мене таке питання. Значить, тисячу там, біля тисячі діток і багато мам. А скажіть, будь ласка, а батьки їхні де? Вони приїхали разом з ними чи воюють з тої сторони? Я можу відповісти так само. Дякуємо вам за запитання. Я думаю, що деякі діти приїжджають з батьками, наскільки я зрозуміла. Так. І вже також є постанова про те, що обов'язково будуть евакуйовані усі інтернатні заклади, дитячі будинки із зони АТО. Найближчим часом, коли буде така можливість. Я хочу сказати, що так, родини приїжджають не тільки мами з дітьми, а й з чоловіками. Із загальної кількості переселенців 812 – це є чоловіки. З тих 812 – 54% – це особи пенсійного віку. Ну, ми їх можемо якби не враховувати. Інша кількість – це чоловіки працездатного віку. Хочу вас запевнити, що військкомат в цьому плані плідно працює. Переселенці отримують повістки так само, як і жителі області. І ну, підуть чи не підуть воювати – це вже інше питання, але з ними працюють представники військкомату, так що не можна сказати, що вони… Ну, хоча я допускаю, що, можливо, воюють із іншої сторони, але це не дуже складно довести. Ну, ви знаєте, я хочу це питання так комплексно
озвучити, яким чином воно виглядало спочатку. Спочатку, коли почали їхати переселенці, перше, про що говорили усі жителі Волинської області, нехай їдуть жінки і діти, а чоловіків ми приймати не будемо. Навіть був період, пані Інна підтвердить, коли взагалі було фактично, ну якби і МНС наше, і Служба безпеки України підключилася до цього і дуже ретельно досліджували усіх чоловіків, які приїздили. Ну і зараз їх абсолютно, я вас всіх запевняю, що всі факти, коли ми бачимо якісь, як волонтери там підозрілих осіб, або коли ми бачимо присутність людей, які якимось певним чином себе не так поводять комфортно, якби могли себе поводити люди в таких ситуаціях, ми, звичайно, повідомляємо відразу Службу безпеки України. І тому був період, коли чоловіки перестали їхати взагалі на Волинь. Після цього, коли стикнулися ми з такими ситуаціями, що є родини, в яких, наприклад, жінка і п'ятеро дітей, або жінка, у нас є родина з Криму, яка приїхала, в них семеро дітей, так? Або вагітна дружина, яка чекає дитину, і маленька дитина, знову ж таки, уже на руках. Тоді в таких випадках, ну, всі ми розуміємо, що чоловік в цій сім'ї просто необхідний, він заробляє гроші, і, звичайно, ми так само вже не могли відмовити цим людям, які приїжджають. Крім того, що я вам можу сказати, відмовимо, ми не прийдуть вони в центр соціального захисту, але вони самі по собі можуть вільно рухатися по території України. Тому набагато краще нам з ними співпрацювати і дивитися на ті сім'ї, які приїздять. Але про що хочу сказати обов'язково, що є на Волині певна кількість сімей, в яких безпосередньо чоловіки воюють, ну, з нашими і добровільними батальйонами, і в військах наших регулярних, так? І ці люди вивезли сюди свої сім'ї для того, аби ці сім'ї були тут у безпеці. І тому повірте, що те, чим займаються чоловіки цих жінок, в першу чергу ми стараємося так само з'ясувати, тому що це безпека наша, наших дітей і нашого міста, і області. Пане Віталію, куди можуть звертатися переселенці за безплатною правовою допомогою? Я знаю, що така можливість є. І друге запитання до вас. Яким чином можуть бути порушені їх права? З чим вони можуть звертатися за цією допомогою? Хотілося б мені почати з того, що ви знаєте, що в нас сьогодні є закон про безоплатну правову допомогу, вторинну правову допомогу. Але цей закон в частині якраз цивільних, захисту цивільних прав, він вступає в силу із 1 липня цього року. У нас в області є центр безоплатної правової допомоги. Сьогодні створюються в області міжрайонні, міжміські центри безоплатної правової допомоги. І ми надіємося, що з 1 липня центри безоплатної правової допомоги будуть надавати не тільки правову допомогу у кримінальних справах, при затриманнях, там, по адміністративних справах, а також і по цивільних справах, і люди зможуть звертатися, тому що всі, хто переселився, я, наскільки розумію, це більшість є малозабезпечені особи. На сьогоднішній день. На сьогоднішній день такі особи можуть звертатися, звичайно, в нас правову допомогу надають різні громадські організації, адвокати. От. Але то, що я хотів би сказати, зокрема, наша громадська організація, Волинська обласна організація спілки юристів, у нас є приймальня, от, ми приймаємо з цих питань, а також з інших питань щоденно з 9 до 18 години, Словацького 30, офіс 5. Також сьогодні у нас в області створено центр дистанційної правової допомоги. Він працює на базі Волинської обласної бібліотеки імені Олени Пчілки. Значить, ми вже більше року, півтора десь року, надаємо безоплатну правову допомогу, а в зв'язку з такими подіями ми надаємо правову допомогу і тимчасово переміщеним особам. Власне, для того, щоб отримати таку допомогу, це у режимі скайп-зв'язку. У нас в області є 19 бібліотек, це в різних містах, районах. Це, як правило, районні центри, міста. От, там, де є бібліотеки, там є, розумієте, скайп-зв'язок. І ми щовівторка із 3 до 5 години щовівторка надаємо правову допомогу для жителів віддалених міст і районів. В режимі онлайн, так? В режимі онлайн. Тобто може там особа підійти, і от були в нас випадки, коли до нас вже звертаються безпосередньо внутрішньопереміщені особи, от, з питаннями, наприклад, питання, от були останній був прийом в мене з питаннями, наприклад, освіти, тому що, наприклад,
Можливо, я, значить, відповім, і у багатьох може такі питання виникати. Наприклад, закон про про забезпечення прав і свобод внутрішніх переміщених осіб, він передбачив також, що особи, які навчалися, наприклад, у вишах Донецька, наприклад, Донецької області, Луганської області, от в зв'язку з такими подіями вони могли бути допущені до слухання занять в місцях, куди вони переселилися, тобто в вишах, які готують за таким напрямком, а вже безпосередньо починаючи з грудня, вони могли поставити питання про переведення їх в загальному порядку в ці виші, для того, щоб вони вже постійно, ну, якби навчалися. Тобто в даному випадку вже це питання якби врегульовано, причому тут є певні гарантії, дані державою, в якому розумінні? В розумінні тому, що якщо особа, наприклад, мала державне забезпечення в тому виші, де вона навчалася колись, тобто отримувала стипендію, то вона в такому ж розмірі буде отримувати стипендію і в цьому виші, куди вона переведеться зараз. Якщо вона, наприклад, була на контрактній системі навчання, то вона знову ж таки буде оплачувати, ну, в такій же сумі, тобто не більше цієї суми, можливо, це буде менше для наших умов, але не більше цієї суми, яку вона оплачувала за місцем постійного проживання раніше. Отже, як бачимо, що в нас є сьогодні можливість звернутися, ще також, куди можуть звернутися за безоплатною правовою допомогою, наша організація також опікає цю, значить, установу, це юридична клініка Ad Astra Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Ми розміщаємося на Вінниченка 30. От також працюємо щоденно з 3 до 18 години. Правда, зараз канікули, то з 1 березня зможуть звернутися в юридичну клініку. І ще запитання, яке стосується закону України. Яким чином може відбутися дискримінація внутрішньопереміщеної особи? Скажімо, зазначено, що повернути на попереднє місце проживання цю людину також не можна силою. З чим вони можуть звернутися, що може бути порушенням прав цих людей? Ну, по-перше, закон чітко, по-моєму, стаття 15 закону передбачає, що не допускається дискримінація. Що таке дискримінація? Ну, дискримінація – це не одинакове ставлення до особи в одинаковому становищі. Тобто не можна одне одинаково ставитися до тих осіб, які постійно тут проживають, і до переселенців. Тобто закон гарантує, що не може бути забезпечена, ну, допущена дискримінація до цих осіб. Щодо, наприклад, прийому на роботу, щодо якихось інших соціальних виплат і тому подібне. Які ж порушення можуть бути? Ну, звичайно, якщо особи, значить, переміщаються, то починаючи з першого кроку можуть бути допущені порушення. Наприклад, особа хоче отримати довідку про реєстрацію як внутрішньо переміщеної особи. Згідно закону, така довідка повинна бути видана впродовж одного дня. Ну, якщо, наприклад, зволікання йде органу соціального захисту у видачі такої довідки, то така особа може, звичайно, скаржитися на такі дії органу. Куди вона може скаржитися? Закон говорить, що вона може звернутися, звичайно, до суду. Звичайно, вона може в адміністративному порядку пожалітися начальнику цього відділу, якщо працівники є нерадиві, от, але вона має судовий захист. Також, які, знову ж таки, якщо не своєчасно виплачуються ці виплати, розумієте, про які вже говорилося переміщеним особам, якщо, наприклад, припинили з якихось підстав, припинили дію довідки, тому що може мати місце припинення дія довідки. В такому випадку теж особа може звернутися, наприклад, до суду і доводити свою правоту, якщо вона вважає, що це неправомірно припинення сталося цієї довідки. У нас залишається зовсім мало часу, але, власне, виторкнулося важливого питання. В якому разі людині можуть відмовити у наданні статусу внутрішньо переміщеної особи, не виплачувати соціальних виплат, не давати от цієї важливої довідки? Ну, якщо людина має у володінні житло інше, ніж територія проведення АТО або тимчасово окупована територія України. Це перша умова. Друга умова, коли людина має у володінні більше, ніж два транспортних засоби. І третє, коли у особи є банківський рахунок, який складає більше, ніж 10 прожиткових мінімумів. Це три основні умови, коли може бути відмовлено у видачі
наданні допомоги і видачі довідки. Також довідка вимушеного переселенця може бути, її дія може бути скасована. У випадку, коли людина повернулася на постійне місце проживання, коли людина надала недостовірні дані про себе і своє майно, коли людина вчинила злочин, і коли людина особисто звернулася із заявою про припинення дії такої довідки. Я хотів би доповнити, що відносно злочину, якщо особа вчинила злочин, в законі там сказано, які саме злочини. Тобто не всі злочини, ну, наприклад, особа їхала, ну, вчинила ДТП, наприклад, то такий злочин не попадає під це число, ну, цей перелік, який дає підстави для позбавлення її такої довідки, чи скасування дії такої довідки. Там визначено, це, як правило, це сепаратизм, це тероризм, наприклад. Це інші такі злочини, які, але це є чітко перелічені, які це мають бути злочини, коли особа буде позбавлена чи буде зупинена дія цієї довідочки. Останнє на сьогодні запитання, адресую його вам, пані Інно. Чи зафіксовані такі випадки, коли відмовляли людям у видачі цієї довідки, надавали переселенці недостовірні дані? Так, у видачі довідки ми не відмовляли нікому, але у призначенні щомісячної адресної допомоги були непоодинокі навіть факти у відмові допомоги, тому що люди надавали недостовірні дані. Вони мали у власності чи житло, чи транспортні засоби, і в зв'язку з цим ми відмовляли. Тут все в межах чинного законодавства, ми дотримуємося букви закону. Час нашої передачі уже вичерпано. Я дякую вам за важливу інформацію, яку сьогодні ви надали нашим телеглядачам. Це була передача «Волинь. Перезавантаження», у якій сьогодні ми обговорювали закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Дивіться нас рівно за тиждень. Будьте з телеканалом «Нова Волинь». На все добре.